Ви думаєте, що добре знаєте українську мову, що правила, які ви вчили у школі, це наша справжня історична граматика. А що, якщо я скажу вам, що словник на вашому столі – це результат кривавої спецоперації НКВС? Десятиліттями нам нав'язували думку, що українська та російська мови просто історично схожі. Але насправді нашу мову штучно, насильно і з кров'ю підганяли під російську кальку. Вони не просто забороняли книги, вони буквально розстрілювали слова, літери і правила. Сьогодні ми зламаємо цю матрицю, я покажу вам секретні документи і розкажу про найбільшу лінгвістичну крадіжку, як Радянський Союз знищив унікальну українську граматику, відому як скрипниківка, а її авторів довів до смерті. Готові дізнатися правду? Тоді погнали! Але перед тим, як ми зануримося в ці секретні архіви, зробіть одну просту дію. Просто зараз поставте вподобайку цьому відео. Це критично важливо, щоб алгоритми YouTube просували правду про нашу історію в трендах. Підпишіться на канал Контури Історії, якщо ви ще не зі мною. Нас вже понад 5000 підписників, і ми стрімко ростемо. Також долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбуці, щоб не пропускати анонси, посилання є в описі. І найголовніше, якщо вам подобається такий глибокий формат розслідувань, ставайте спонсором каналу. Ваша спонсорська підтримка – це той ресурс, який дає мені можливість створювати такі масштабні розслідування. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться прямо під цим відео. Долучайтесь, адже тільки разом ми творимо історію. Мене звати Назар. Поїхали! Уявіть собі Україну 1920-х років. Київ, Харків – це час небаченого культурного вибуху. Епоха, коли українська нація остаточно скидає з себе образ забитого села і стрімко стає модерною, урбаністичною і європейською. Це часи Хвильового, Курбаса, Підмогильного, але щоб створити велику літературу, науку та кіно, потрібен був потужний інструмент. Потрібна була сучасна, єдина і граматично досконала мова. До цього моменту українські землі були розірвані між різними імперіями. І, відповідно, традиції письма допустимо, на Дніпрянщині та, власне кажучи, в Галичині трохи відрізнялися. І от у 1927 році в тодішній столиці Харкові збирається безпрецедентна подія – Всеукраїнська правописна конференція. Туди з'їжджається вся еліта нашої нації. Найкращі мовознавці, письменники, науковці, як зі Східної, так і із Західної України. Їхня мета була абсолютно грандіозною – створити єдиний соборний правопис, який би об'єднав всіх українців і базувався виключно на нашій внутрішній питомій логіці, а не на правилах, які нам століттями нав'язував російський царат. У результаті титанічної праці у 1928 році народжується він – Харківський правопис, який в народі отримав назву Скрипниківка. Народжується він – Харківський правопис, який в народі отримав назву Скрипниківка, на честь тогочасного наркома освіти Миколи Скрипника, який його затвердив. І цей правопис був просто феноменальним. Чому він був настільки крутим і смертельно небезпечним для Москви? По-перше, Скрипниківка максимально точно передавала живу українську мову. Вона не намагалася зробити слова, так би мовити, зручними для російського мовного апарату. По-друге, і це найголовніше, цей правопис ідеально інтегрував українську мову в європейський контекст. Ви помічали, як багато іншомовних слів у нашій мові звучать через літеру F. Ефір, міф, Афіни, кафедра. Так от, у Скрипниківці всього цього не було. Згідно з європейською традицією передачі грецької літери тета, ці слова писалися і звучали так, як у більшості мов Європи. Етер, міт, Атени, катедра. Ми запозичували слова безпосередньо з першоджерел, ігноруючи російську лінгвістичну прокладку. Ми казали аудиторія, автор, Європа, замість нав'язаних пізніше через російську мову, власне, варіантів. У нас повноцінно і дуже активно жила літера Г. Ми казали кляса, бльок, клюб, м'яко передаючи європейське звучання. Але Скрипниківка – це не тільки про правопис іншомовних слів. Це була епоха відродження нашої питомої народної лексики, яку мовознавці вивели буквально на найвищий академічний, на той час можливий рівень.
В цей час Інститут української наукової мови працював просто буквально як швейцарський годинник. Видавались десятки термінологічних словників з математики, медицини, геології, фізики. Українці створювали свої власні наукові терміни, спираючись на народні коріння, а не тупо калькували з російської. Замість російського і штучного живопис – природне українське малярство. Замість окружаюча среда – довкілля. Знаменитий правописний словник Григорія Голоскевича, виданий у 1929 році, став справжньою настільною книгою, біблією для всієї тодішньої української інтелігенції. Він доводив багатство та незалежність нашої мови просто до абсолюту. Російська імперія навіть у вигляді Радянського Союзу завжди хотіла бути єдиним вікном у Європу для всіх підкорених народів. Мовляв, хочете читати світову науку, вчіть російську. А харківський правопис просто взяв і вибив це вікно з ноги. Українські науковці почали напряму перекладати європейську філософію, хімію та математику на ідеальну багату українську мову. Українська мова довела всьому світу, що вона є абсолютно самодостатньою, елітарною мовою високої науки та мистецтва. І саме цього Москва злякалася, власне, найбільше. Самостійна мова означала самостійне мислення, а самостійне мислення – це прямий шлях до виходу з імперії. І тоді червона машина терору отримала наказ буквально на знищення. Але це свято незалежної думки тривало недовго. У Москві дуже швидко зрозуміли, якщо дозволити нашим пращурам, українцям і далі вільно розвивати свою мову за європейськими стандартами, їх вже ніколи не заженеш назад у стіло менших якихось вимишлених і вигаданих братів. Сталін і його оточення панічно боялися українського сепаратизму. І вони чудово усвідомлювали, що мова – це не просто засіб спілкування. Мова – це фундамент національної ідентичності. Це кордон, який міцніший за будь-які бетонні мури чи танкові дивізії. Настає 1933 рік. Рік, який став для України буквально найчорнішим в історії. Рік штучного голодомору. І поки українське селянство фізично винищували голодом, українську інтелігенцію та нашу мову почали ліквідовувати інституційно. І першою під удар імперії потрапила наша, власне, унікальна граматика. До Харкова приїздить Павло Постиша, один із головних організаторів сталінського терору в Україні. Разом з ним починається масштабна, безжальна зачистка. Уявіть собі цинізм цієї ситуації. Те, що ще буквально вчора вважалося великим науковим досягненням, раптом офіційно оголошується буржуазно-націоналістичним шкідництвом. Але системна кампанія дискредитації. У радянських газетах масово з'являються розгромні статті. Вони звинувачують українських мовознавців в тому, що ті нібито, так би мовити, штучно відривають українську мову від великої братньої Росії. Ви тільки вдумайтесь в цю хвору імперську логіку. Створення своїх власних питомих правил для своєї ж власної мови оголошується державним злочином. Створюється спеціальна урядова комісія під керівництвом Андрія Хвилі. Її мета була озвучена максимально прямолінійно і жорстоко – ліквідувати так званий штучний відрив української мови від російської. Це була безпрецедентна у світовій історії лінгвістична спецоперація. Державна машина з усією своєю репресивною потужністю взялася переписувати правила граматики цілого вільного народу. Що вони зробили? Вони просто скасували скрипниківку. Взяли і виконали буквально на смітник роки роботи сотень найсвітліших умів нашої нації. Замість цього комісія на швидкоруч, буквально там просто за декілька місяців, зліпила новий правопис, так званий правопис 1933 року. Але це не був правопис у нормальному розумінні цього слова. Це був просто інструмент лінгвоциду, інструмент мовного каліцтва. Головним і єдиним завданням цього нового зведення правил було максимальне силове наближення української мови до російської. Комісія отримала прямий наказ із Кремля викорінити всі ті унікальні європейські риси, про які ми з вами говорили буквально на початку даного етеру. Вони одразу заборонили літеру «Г». Здавалося б, ну просто літера, кому вона заважала?
Але для радянської влади це був яскравий символ української окремішності. Літеру Г, яка століттями існувала в нашій мові, яка була зафіксована в словниках Грінченка, просто викреслили забетки наказом згори. За її використанням в тексті можна було легко поїхати в табір до Сибіру. Усі слова з цією літерою змусили писати через звичайну літеру Г. Вони жорстко і безкомпромісно змінили правила транслітерації іноземних слів, щоб вони сліпо копіювали російську мову. До речі, це така, скажімо, проблематика, так, вона залишилася в Україні в часи незалежності, тобто дуже довгий період часу. А власне була ось ця проблема. Це я пам'ятаю, я був дитиною, підлітком, і я завжди на це дивувався, звертав увагу. Чому в нас, якщо ви берете транслітерацію слова Київ, тобто англійськими літерами і перекладі з англійської, воно пишеться російською. Тобто ви читаєте, це, власне, є якби російська транслітерація, а не українська, там, Київ, Київ і так далі, і так далі. Тобто це дуже сильно стосувалося там власних назв, і багато-багато різних аспектів, власне, транслітерації і перекладів з англійської на українську мову, де написано воно все було російською дуже-дуже довгий час. Вони втрутилися в саму структуру нашої мови. Наприклад, питомі українські іменники в родовому відмінку історично закінчувалися на літеру «и». Радости, смерти, незалежності – це була наша абсолютно органічна мова. І, власне кажучи, норма. Радянська влада наказала змінити їх на літеру «і», що було ближче до російського звучання. Давайте просто замислимося над масштабом цієї хворобливої параної. У 30-х роках спеціальні бригади цензорів сиділи і методично з олівцем у руках вичитували кожне буквальне слово в українських текстах. Вони створили цілі таємні списки так званих репресованих слів, тобто слів, які були офіційно заборонені до вживання. Це звучить як антиутопія Джорджа Орвелла, але це відбувалося в реальності на нашій землі. Якщо ти вчитель у школі і продовжуєш просто за звичкою, за буденним своїм розпорядком уроку вчити дітей за скрипниківкою, за тобою вночі приходило НКВС. Якщо ти письменник і пишеш слово «Європа» без літери «Є», тебе публічно звинувачували у фашизмі та буржуазному націоналізмі. Це була тотальна війна проти української ідентичності на сторінках звичайних шкільних словників. Війна, де замість куль застосовували червоне чорнило цензорів. Росіяни хотіли зробити так, щоб українська мова виглядала просто як смішний, зіпсований діалект російської. Нас штучно змушували забути, ким ми є з вами насправді. А тепер ми переходимо до самого серця цієї трагедії. Зараз я покажу вам, як виглядає лінгвістичне мародерство в дії. Ви думаєте, що слова, якими ви користуєтесь щодня, це ваш свідомий вибір. Насправді, у 30-х роках за вас цей вибір зробили вже НКВС. Починаючи з 1933 року, КАТ НКВС і радянська влада видала серію так званих термінологічних бюлетенів. Це були справжні розстрільні списки для українських слів. Давайте пройдемося по конкретних прикладах, які шокують, я переконаний, що кожного. Почнемо з точних наук, де українці мали свою унікальну логічну термінологію. Ви вчили в школі слово «масштаб». А чи знали ви, що в Скрипниківці це було питоме, зрозуміле українське слово «мірило»? Наказом цензорів «мірило» викинули, бо воно надто відрізнялося від російського «масштаб». Йдемо далі. Математика. Замість російського запозичення процент ми мали своє слово відсоток. Замість дріб – дрібень. У геометрії замість точка було природне цятка. У фізиці замість маятник – хитун. Відчуваєте цю різницю? Українська мова була живою, вона описувала фізичні явища через внутрішні образи, а не через тупе копіювання іноземних слів, запозичених, власне, Росією. Але справжній жах почався в гуманітарній сфері. Слово «життєпис» було замінено на «біографія». Слово «вигадка» на
фікція. Навіть такі прості речі, як мапа, здавалося б, стали картою. Ви запитаєте, навіщо, для чого це взагалі робилось? Відповідь одна, щоб українська мова максимально злилася з російською в один сірий, нерізнобарвний і нерозбірливий масив. Щоб ви, читаючи текст, навіть не помічали, де закінчується одна мова і починається вже зовсім інша. А тепер подивіться на те, що вони зробили з граматикою. Це була просто хірургічна операція з видалення національної ідентичності. Пам'ятаєте, я згадував про закінчення «и» у родовому відмінку. Незалежності, радости, совісти – це не галицизм, як нас намагалися переконати радянські підручники. Це норма всієї України, зафіксована у 1928 році науковцями з Харкова, Києва та Львова. Але Москві це різало вухо, їм треба було, щоб ви казали незалежності, бо так кажуть вони. Окремий удар був нанесений по суфіксах. Наші питомі українські суфікси «уват» у прикметниках масово замінювали на російські «ист». Замість коренастий – коренистий. Навіть у назвах професій відбулася зачистка. Суфікс «ця» у жіночому роді, який зараз ми повертаємо як фемінітиви, були абсолютно природні. Викладачка, керівниця. Радянська влада це просто маргіналізувала, намагаючись зробити мову максимально чоловічою та уніфікованою за російським зразком. І, звісно, літера «г». Це був мій улюблений приклад імперського ідіотизму. Коли літеру «г» вилучили з абетки, сотні слів втратили буквально свій сенс. Вони стали звучати просто потворно. Ганок, Гудзик, ґрунт, навіть іноземні прізвища, як Гете чи Гюго, ми мали писати і вимовляти через наше м'яке «г». Хоча в оригіналі там чітке «г». Гете, Гюго. Росіяни хотіли, щоб ми звучали як вони, навіть якщо це суперечило просто буквально логіці нашої мови. А тепер напишіть у коментарях прямо зараз, чи знали ви про ці, так би мовити, розстріляні слова. Яке з них здивувало вас найбільше? Можливо, ви досі вважаєте, що мірило чи етер – це щось штучне. Насправді це і є ваша справжня мова, яку у вас вкрали в кабінетах НКВС. Ця операція мала ще один глибший рівень підлості. Коли українську мову насильно наблизили до російської, було створено ідеальну пастку. Будь-яка людина, яка намагалася говорити чистою, автентичною українською мовою, починала виглядати дивно. Несучасно або навіть неосвічено. Російська мова подавалася як мова міста, науки та прогресу, а українська обрізана цензорами як мова села та анекдотів. Нас змушували соромитися свого коріння через словники. Нам прищеплювали комплекс меншовартості на рівні розділових знаків та відмінків. Це був не просто правопис, це був просто психологічний терор. Вони хотіли, щоб ми самі добровільно відмовились від своєї мови, бо вона нібито бідніша чи схожа на російську. Але вони забули одне – мову можна поранити, її можна заборонити, але її неможливо вбити, поки живі ті, хто пам'ятає правду. Імена тих, хто створював скрипниківку, хто боровся за кожну літеру та кожне слово, були стерті з пам'яті. Але за кожним репресованим словом стоїть реальна людина, яка заплатила за нього своєю свободою, а часто і своїм власним життям. І зараз ми дізнаємося, якою була справжня ціна цього лінгвістичного протистояння. Але ви маєте зрозуміти одну найстрашнішу річ. Радянська імперія ніколи не зупинялася просто на забороні книг чи переписуванні словників. Для них літери на папері були лише наслідком. Щоб вирішити проблему остаточно, вони завжди знищували причину. Вони вибивали нам буквально мозок. Буквально. Фізично ліквідовували тих, хто цей мозок формував. Правопис 1928 року – це найкривавіший документ в історії нашої культури. Бо за кожним правилом, за кожною літерою «Г», яку ми щойно обговорювали, стоїть катівня, заслання або куля в потилицю. Давайте подивимося в очі тим, хто подарував нам цю мову. Григорій Голоскевич. Геніальний мовознавець, людина, яка уклала той самий легендарний правописний словник,
що став Біблією для української інтелігенції. Він присвятив буквально усе своє життя тому, щоб зібрати, систематизувати і зберегти багатство нашого народу. Як йому віддячила імперія? У 1929 році радянська влада фабрикує показовий театральний судовий процес над так званою спілкою визволення України. В будівлі Харківської опери судили не терористів і не шпигунів. Там судили цвіт нашої нації, академіків, письменників, філологів. Їх судили просто за те, що вони були розумними українцями. Голоскевича заарештовують. Після жорстких тортур у в'язницях цього видатного вченого засилають у сибірське місто Тобольськ. Людину, яка жила українським словом, кидають у крижану ізоляцію. У 1934 році його знаходять повішеним у міському парку. Досі невідомо, чи це було самогубство від нестерпного відчаю, чи йому допомогли чекісти. Але імперія вбила того, хто дав нам словник. А що ж сталося з тим, на честь кого назвали, власне, цей правопис? Микола Скрипник, нарком освіти, старий більшовик, який щиро вірив, що комунізм можна поєднати з українським національним відродженням. У 1933 році його ілюзії розбилися буквально об стіну сталінського терору. Скрипник бачив, як починається Голодомор. Він бачив, як спецоперація зі знищення його мови розгортається просто на його очах. Він зрозумів, що Москва просто використала його, щоб виявити всіх активних українців, а тепер починає їхню методичну ліквідацію. Однак Скрипник не став чекати арешту і підвалів НКВС. 7 липня 1933 року у своєму кабінеті в Харківському держпромі він дістає револьвер і пускає собі кулю в серце. Постріл Скрипника став кривавою крапкою в епосі українського відродження. І це лише буквально два імені. Видатні лексикографи, упорядники словників, перекладачі, їх масово репресували. Всеволод Ганцов. Понад 20 років сталінських таборів. Олена Корило розстріляна або загинула в концтаборі. Агатангел Кримський. Поліглот і геній світового буквально масштабу, який знав 60 мов і був одним із творців нашої граматики, замордований у тюремній лікарні в Казахстані у віці 70 років. Уявіть собі масштаб цієї катастрофи. Вони викосили ціле покоління людей, які могли б думати, писати і розвивати Україну. А ті, кому пощастило вижити, були назавжди паралізовані страхом. Вони покірно прийняли новий, русифікований словник 1933 року, бо знали, будь-яке слово, написане за старими правилами, гарантує їм розстріл. Цей страх передався поколінням. Нас навчили боятися власної мови, вважати її діалектною або якоюсь просто неправильною. І коли сьогодні хтось каже, яка різниця, як писати, какая різниця, пам'ятайте, що за цією какая різниця лежать тисячі трупів нашої еліти. Вони віддали життя за те, щоб ми мали свій голос у цьому світі. Сьогодні, коли ми з вами розмовляємо, наслідки тієї мовної спецоперації 30-х років досі живуть серед нас. Згадайте, скільки галасу, жартів та суперечок викликало прийняття нового українського правопису у 2019 році. Скільки людей обурювалося поверненню слів проєкт, міт, етер чи аудиторії. Людям здавалося, що це хтось зараз штучно вигадує нові правила і псує їм звичну мову. Але тепер, після цього відео, ви знаєте гірку, але велику правду. Ніхто нічого не вигадує. Ми просто повертаємо додому те, що в нас вкрали під дулами пістолетів майже 100 років тому. Ми змиваємо з нашої граматики радянське цензурне чорнило. Кожного разу, коли ви сьогодні свідомо обираєте сказати відсоток замість процент, мірило замість масштаб, або коли ви не боїтеся твердо вимовити нашу унікальну літеру «Г», ви робите дещо більше, ніж просто говорити правильно. Ви анулюєте вироки сталінських трійок. Ви повертаєте до життя ідеї Скрипника, Голоскевича та сотень розстріляних українських інтелектуалів.
Російська імперія століттями витрачала колосальні ресурси, щоб переконати нас, ніби наша мова – це лише фольклор і шаровари. Але наша мова – це мова академіків, вчених, дипломатів і вільних людей. Вона вижила, незважаючи на наймасштабніший лінгвоцид в світовій історії. І те, що ви додивилися це відео до кінця, доводить найголовніше. Наш з вами культурний код працює. Нас на цьому каналі вже понад 5000 підписників, і ми впевнено рухаємося до 10 тисяч усвідомлених глядачів. Кожен із вас – це вартовий нашої пам'яті. Щоб ця пам'ять ставала ще сильнішою, щоб такі масштабні історичні розслідування виходили частіше, мені критично необхідна ваша підтримка. Просто зараз натисніть кнопку «Спонсорувати» під цим відео. Спонсорство розпочинається всього лише з 30 гривень. Це ціна однієї поїздки в транспорті, але для каналу це пряма інвестиція в нашу інформаційну безпеку та руйнацію ворожих міфів. Там є багато крутих переваг. Ранній доступ до відео, спеціальні значки, закрите спілкування. Обирайте комфортний для вас рівень і ставайте частиною команди, яка бореться за правду. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть у коментарях, які з репресованих слів ви вже використовуєте в своєму житті, або які, можливо, будете після цього відео використовувати, а які, власне, стали для вас відкриття. Ваш коментар – це найкраща зброя проти алгоритмів, які намагаються ховати український контент. Поширюйте це відео серед друзів, у Фейсбуці, у Вайбері, всюди, де тільки можна. Нехай цю правду дізнається якомога більше людей. Мене звати Назар, це канал Контури Історії. Разом ми творимо історію. Побачимося у наступному відео. Бережіть себе і слава Україні!